По-перше, Сі Цзіньпін мав за останній місяць багато контактів з нашими європейськими партнерами. І держсекретар США Ентоні Блінкен до нього навідувався. І от Макрон теж сказав, що хоче поговорити з главою Китаю. Ну і сам Китай, здається, таки зрозумів, що хоче, або що хотів йому сказати Блінкен, коли говорив, що не можна мати обидва варіанти одночасно. Тобто, маючи на увазі про ось це бажання Китаю досягнути миру в Україні і, відповідно, постачати технології Росії. Тобто не можна одночасно сидіти на двох стільцях. Не можна хотіти, щоб Україна була в кордонах 91-го року, а Китай ніколи не був проти того, щоб Україна була в кордонах 91-го року і завжди на цьому наголошував. А по-друге, не можна продавати Росії необхідне для виготовлення ракет, тому що так миру в Україні точно не досягнеш. Ну і, власне, держсекретар США Ентоні Блінкен, коли був там з візитом, розкритикував Китай за постачання товарів і технологій подвійного призначення російському оборонному сектору. Він тоді сказав, що Пекін не може одночасно прагнути і припинення війни, і покращення відносин з Європою. І при цьому постачати товари, які, за його словами, сприяють найбільшому виклику європейській безпеці з часів закінчення Холодній війні. І, відповідно, виступаючи на Всесвітньому економічному форумі в Саудівській Аравії, який відбувся 29 квітня, Блінкен сказав, що США підходять до відносин з Китаєм, якщо процитувати, з позиції сили, він сказав, так? А свої застереження щодо підтримки Росії держсекретар висловлював безпосередньо вже президенту Сі Цзіньпіну. І висловлював їх міністру закордонних справ Ван Ї. Так от, Китай безпосередньо не постачав Росії зброю. Давайте тут розставимо крапки. Він не постачав ракети і боєприпаси. Тут теж все зрозуміло. Китай не КНДР, де сприяли максимально і навіть знайшли вже ракети в Україні, довели в ООН, що це дійсно ракети з КНДР. Але Росія масово експортує верстати, мікроелектроніку, оптичні прилади з Китаю. Загалом там Блінкен сказав 70% верстатів і 90% мікроелектроніки, які надходять до Росії, надходять саме з Китаю. Це дозволило Росії за останній рік виробити таку кількість боєприпасів, ракет, танків, бронетехніки, що темпам може позаздрити, власне, Радянський Союз, тому що у сучасній історії такого ще не було і ніхто не розраховував, або ж всі сподівалися на те, що після початку повномасштабної війни Росія не зможе відновлюватися в таких темпах, як вона готувалася до цієї війни. А виявляється, що от може, якщо буде постачати комплектуючі з Китаю. Чи постачала? Тут вже, знаєте, буде сказати правильно, постачала з Китаю, тому що Китай, який тривалий час дотримувався нейтралітету щодо санкцій щодо Російської Федерації, зізнався в тому, що приєднався таки до санкційних обмежень. Про це заявив радник Міністерства закордонних справ Китайської Народної Республіки, звати його Ван Венбін, і чиновник сказав, що експорт продукції, що відноситься до критично важливої для військово-промислового комплексу РФ, припинено. Ну, відомо, що китайські виробники скоротили прямі постачання. Не знаю, як припинили, але точно можу сказати, що прямі постачання до Росії зменшилися. Зокрема, зменшилися постачання машин, механізмів, обладнання, зокрема, електричного обладнання, і це сталося вперше з кінця 2022 року. Зазначається, що в березні поточного року, 24-го, експорт таких товарів скоротився на 15%. Він досі суттєво великий, це плюс-мінус 3 мільярди доларів США в грошовому еквіваленті. І це випливає з відкритих даних, опублікованих головним митним управлінням КНР. Тобто вони є в доступі, і їх можна переглянути, їх ніхто не приховує. Але, тим не менше, він впав. І тільки за один місяць на 15%. Якщо говорити загалом про експорт товарів з Піднебесної до Росії в перший весняний місяць, то він знизився на 14,2%, якщо порівнювати з аналогічним періодом 2023 року. Ну і нагадаю, що Штати обмежили продаж комп'ютерних хай-тек-чіпів до Росії і до Китаю також ще у вересні 2022 року. Тепер от до цих самих обмежень
я так розумію, має долучитися або вже долучився Китай. Частка експорту до Росії у Китаї у березні впала на чверть, кажуть так звані Z-патріоти, і це викликало просто істерику в телеграм-каналах у них, тому що, знаєте, є такий там путініст і воєнкор, його так називають, та Максим Калашніков. Так от він запідозрив, що Сі Цзіньпін вже тепер точно штовхатиме Москву на заморозку конфлікту. Б'є в спину наш вірний геополітичний союзник – Китай. Вони фактично приєдналися до американських санкцій. Проблеми виникли за двома важливими напрямками. Це платежі за китайські товари. Китайські банки відмовляються приймати платежі вже не просто в доларах, у юанях не хочуть брати. І нам припиняють постачання електронних компонентів, що дуже і дуже важко. Вітчизняні виробники електроніки потрапили у вкрай складне становище. Виходить, що Пекін сьогодні допомагає Вашингтону, Брюсселю і Києву, приєднуючись до задушливих антиросійських санкцій. Ну, виходить, що допомагає таки. Тут же він також нагадав, що рік тому вся кремлівська сфера раділа відмові від долара в міжнародній торгівлі, а тепер він каже, що виявилося, що даремно то зробили і даремно раділи. Зокрема, таким чином Пекін схиляє Москву згортати свою військову авантюру в Україні. Ну, принаймні, так пише цей Z-воєнкор, який називає себе Максим Калашніков. Цитую: «Мені очевидно, що це робиться саме з подачі центральної влади Комуністичної партії Китаю, і це насправді деяке охолодження відносин між Пекіном і між Москвою, яке відбувається з період з 22-го року щонайменше. Ми відчуваємо це, каже, постійне наростання відчуження якогось. Ну і це, відповідно, якщо відчувають Z-воєнкори, то вскорі мають відчути і ті, хто живуть на території Росії. І саме тому, дивіться, Китай доєднується до санкцій Сполучених Штатів, Китай обмежує імпорт електроніки, Китай, в принципі, обмежує торгівлю з Росією, розуміючи все ж таки, що торгівля з Європою і Сполученими Штатами йому більш вигідна для його економіки, в тому числі. Тому після цього всього, що робить Путін? Путін відразу після чергової формальності, вона називається у них інавгурація. Так от, відразу після інавгурації, яка відбудеться 7 травня, сказав, що збирається до Китаю. Чого б то раптом так він зазбирався до того самого Китаю? Тут, бачиш, як то кажуть, до гадалки не ходи, все на свої місця красивенько стає. Тому що відносини охолоджуються, тому що спілкуватися Сі Цзіньпін почав більше з європейськими партнерами, ніж з Росією, тому що Китаю, як сказав Максим Калашніков, вся ця авантюра з війною в Україні дуже вже не подобається, тому що вона так затягнулася від Київ за 3 дні до 3-й рік повномасштабного вторгнення. Ну і те, що вони просуваються, але просуваються малими темпами, говорить про те, що вони не спроможні втілити бажане у дійсне, а значить дійти до Києва, захопити Одесу, чи просунутися до Харкова, чи дійти до західних кордонів, тому що Львів залишимо Польщі, як вони там розказують. Тому в цей самий момент Китай, скоріш за все, подумав, що так, ми дали вам 2 роки іспитательного срока, випробувального терміну, але, вибачте, ви його не використали.